Перемога над Тернополем і розгром лідера чемпіонату. Черкаські мавпи із тріумфом завершують перший бабл. Команда Максима Міхельсона відіграє 3 поспіль гри і повертається з 2 гучними перемогами. Як їм це вдалось – в огляді далі. Черкаські мавпи виходять на паркет суперника з чітким налаштуванням реваншувати за попередню поразку. Силами Скапінцева, Джонса та Конєва наші баскетболісти вириваються вперед на 8 очок. На що у Київбаскету вмикається екс-мавпівець Брендон Янг і скорочує відставання. Та у мавпу потрібний момент у гру входить Іван Ткаченко. Черкащани повертають собі перевагу 36-28. Ми пропустили в початку сезону. Точнее, проиграли много игр, которых должны были забирать. Сейчас забирать у лидеров чемпионата очки – это прям жизненно необходимо. Після великої перерви на майданчику точиться в'язка боротьба. Київбаскет повсякчас намагається наздогнати мавп. Утім, черкащани тримають комфортну перевагу у 6-8 очок. І знаходять вправні ігрові комбінації на кожне намагання суперника поцілити в кільце. Я не був ніколи так унижен, так як сьогодні. Я це називаю по-другому, я не можу назвати. Ми грали і без яєць, ми грали... Сами понимаете, как мы играли. Мягкие были, неправильные решения, или лучше сказать, пустые. У завершальному періоді мавпи приголомшують суперника потужним ривком. До середини чверті перевага черкащан сягає 14 очок. І це при тому, що весь цей час на майданчику молодь. Бондаренко, Руслов, Ткаченко, Райт, Сергеєв. Коли ж на майданчику з'являються Джонс, Конєв і Скапінцев, перемага мав сягає 21 очко. І черкащани громлять лідера чемпіоната з приголомшливим рахунком 79-56. Самим важливим фактором, который повлиял на сегодняшний результат, является большущая самоотдача наших парней сегодня на площадке. Прежде всего, это относится игры в защите. Пропустить от лидера чемпионата, от команды Еврокубка с большим бюджетом, чем у нас, 56 очков, играя против них в довольно приличный отрезок времени молодежью, это дорогого стоит. А це вже зустрічі з Тернополем. Команда Максима Міхельсона вправно діє в захисті і не допускає помилок в атаці. Завдяки Джонсу та Скапінцеву на старті ривок черкащан сягає 10 очок. І надалі мавпи лише утримують лідерство. І у другому періоді збільшують перевагу до двозначної. На велику перерву команди йдуть за рахунку 43-31 на користь черкащан. Черкаси приїхали трохи свіжеє, мабуть, десь, хоча у них 3 тяжких ігри за 3 дні, але видно, що либо просто молодший колектив за счет этого где-то беруть, да, либо, может быть, физические кондиции действительно лучше немножко, потому что до бабла у них было меньше игр, и они имели возможность подготовиться. Та вже на старті третього періоду Тернопіль підтягується рахунку на 6 очок. Втім, і тут мавпи знаходять контрвідповідь. Наш Дмитро Скапінцев господарює одразу на 2 щитах. Його вправно підтримує данком Володимир Конєв. У тернополян проблеми з налагодженням атаки та реалізацією. Дуже непросто грати 3 гри підряд. Сьогоднішня гра була більше на характері, у кого більше залишиться сил. Тим більше і у Тернополі у нас багато опитних ігроків, які не так швидко встановлюються, як молоді. Цей фактор нам дуже сьогодні допомог. Наші молоді ігроки дали нам дуже багато енергії. Інтриги не виходить і в четвертому періоді. Тернопіль поступово втрачає сили. Мавпи чітко захищаються з фарби та відриваються на відстань 14 очок. Смогли знайти в собі і мотивацію, і сили для того, щоб захиститися. Вторую гру підряд граємо, я вважаю, неплохо в защиті. Правильно Вова сказав, що, да, з одної сторони, нам не вистачає опитних ігроків в ростері, з іншої сторони, от, мабуть, в такому от баблі, коли 3 гри підряд, все-таки молодіж трохи швидше відновлюється. Сил на ривок у Тернополя вже не лишається. Мавпи виборюють другу поспіль розгромну перемогу – 86-68. Вікторія Хамаза, Віка Новини.